Зимою це одна із найбільших ковзанок в Україні, а влітку 13 тисяч квадратних метрів наймасштабнішого фестивалю української культури та музики у столиці. Вже 3 та 4 червня Льодовий стадіон перетвориться на культурний та музичний центр України завдяки фестивалю «Стадіон культури». На гостей фестивалю чекають виступи відомих артистів, воплі від Оплясова разом із Олегом Скрипкою, також гурту «Латекс Фауна», лекції та клуби від фахівців з мистецтва, гастрономії, літератури, спорту та кіно. Окрім цього, фестиваль має благодійну мету. Разом із район номер 1 організатори фестивалю хочуть допомогти закрити збір для відновлення оселі сім'ї військового Романа Голода з Чернігівської області, будинок якого зруйновано вщент. Відмітимо, що вхід для українських захисників та захисниць на стадіон культури буде безкоштовним при наданні оригіналу посвідчення учасника бойових дій.